Świętego Pan z wami. Śpiewajcie Panu nową pieśnią. Śpiewaj Panu вся земля, велич и хвала перед Его обличам, мост и прихожость у Его святыни. Podczas gdy Świętej mszy молюся за парафиям, для кожного просячи ласки, потребної Божого благословення, здоров'я душі і тіла, а так само навертання до Пана Бога. Щиро просим за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласть в эту наисвятейшую охрану. Споведаюся Богу Всемогутному. И вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного.
навек прославляем Тебя. Целуй родители, мамы Твою, они можем благодарить. Боже, вычат всемогутный, молится один народ, Иисус Христос. Иисус Христос, Иисус Христос, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Они Божий, собирайся, яки веришь на себе, враги свету, смилуйся над нами. Яки веришь на себе, враги свету, прими моление наше, яки сидишь правом Царца, смилуйся над нами. Только ты святый, только ты наш Бог, только ты наивысший Иисус Христос. Духом Святым в Твоей покарайся. Аминь. Аминь. Gloria in excelsis Deo, Gloria. Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Молимся. Всемогутный вечный Боже, кируй нашим житьем по воде Твоей воли, как бы у имя Твоего умилованного Сына были щедрыми на добрые ученки. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарит в едности Духа Святого, Бог вразу все веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. У раніші часи принижена була земля Заволонова і земля Нафтаїлова, але в будучині прославлений буде приморський шлях, земля за Йорданом, Галілея язичників. Народ, який ходив у темряві, убачив світло велике. Над жихарами країни смиротного тенью заззяло світло. Ти помножив народ, повеличив радость. Ён веселится перед тобою, як веселяться у час жнива, як тешиться при падеї здобичі, бо ярмо штовняло його, і кій на плечах ягоних, і розгу пригнетальника ягоного ти зламав, як у день Мадияна. Гэта слово Божие. Дякую вам, Бог. Как жить не удобно, во всем жить.
Читание первого послания святого апостола Павла до Коринтянам. Закликаю вас, браты, дели имя нашего Пана Иисуса Христа, как все вы говорили одно и то же, и как не было поміж вами расколу, але как з'єдналися вы у одним духу и однодумстве. Бо от людей хвой я доведался, браты мои, что возникает поміж вами спрачки. Я ж повторяю то, что кожен з вас каже: я Павла, я Аполлоса, я Кефаса, а я Христа. Хіба поділився Христос? Хіба Павел був укрижований за вас? Або тюрмя Павла ви були охрещені? Христос послав мене не хрестить, але обвящать добрую новину, и не мудростью слова, как не зробить марным крижа Христова. Это Слово Божие. Иисус обещал Евангелие в володарстве и начался хвороб у людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. А мы с вами Святого Евангелия Павла Матфея. У той час, коли Єсус почув, що Яна зневолили, одійшов у Галілею, і, покинувши Назарет, прийшов і поселився в Кафарнаумі, приморським у межах Забулона і Нефталія. Так збулося сказано пророком Ісаєм, який каже: «Земля Забульонова і земля Нефталієва, на шляху морським за Йорданом, Галілея язичників, народ, який сидів у темрі, убачив світло великое. Над жихарами країни смиротного теню засяло світло». З того часу Єсус почав проповідувати і казати: «Покайтеся, бо близько володарство небесне». Коли Єсус приходив раз каля Галілейського моря, убачив двох братів Симона, якого назвали Петро, і його брата Андрея, які закидали сітку у море, бо вони були рибаками, і сказав їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони одразу покинули сітки і пішли за ним. А коли пішов оттуль далі, він бачив інших двох братів: Якова, сина Забідея, і Яна, брата Ягоного, які у човні з батьком їхнім Забідеєм правили сітки. І він покликав їх. Вони одразу покинули човен, батьку свого, і пішли за ним. І ходив Єсус по усій Галілеї, навчаючи там у синагогах і обвіщаючи Євангелія о володарстві, і лечив усілякую хворобу і усілякую немач у людей. Это Слово Пана. Тиждень тому назад, 2 тижні тому назад ми чули про Яна Хрестителя, сьогодні тяг далі. А це тяг, як не є континуацією і переходом на Ісуса Христа. Ми сьогодні почули у Євангелії, коли Ісус почув, що Яна зневолили, що зробив погодне Євангеліє Матвея, розпочинає свою діяльність, чи своє право місію збавлення світу. От этого моменту він розпочинає. Що до його примусило? И куда Иисус идет? Идет на место, где был сам Иоанн Хреститель. Есть так званая континуация, тяг дальше. Иисус Христос приходит, как продлить то, что Иоанн Хреститель распочал. А он до этого был покликан, я не добро скажу. Это идея для нас говорка, когда нам так сдается, что нам хватит раз прийти в костел, и 2 раза прийти до споведи в житті, и наше життя направится там, и денег не повадится. Часами до меня приходил колись такий один мужчина, который говорит, пришел до меня уже не один раз, вот Ксенц,
поразмаўляй за мной, бо мне дрэнна. А вы, а что ты эти в костеле не бачу? Кажется, был. Да, вот 2 года тому назад, говорит, я был туда, что за мной поразмаўлял, мне так все нравилось, все так пошло вельми пригожа, с горочки. А говорю, а ты теперь что приходишь? А теперь в чем-то еще больше, чем было, там и пригорку. Говорю, поразмаўляй снова за мной поразмаўляй. А говорю, не только в этом проявляется, что я с тобой поразмаўляю, идет гаворка, как ты не только один раз пришел в костел, а как ты приходил целый раз, постоянно. Я был в семинарии, когда там после 3-го года нам уже старшим дозволялось переехать у других покои, там жить уже не со всеми клетками, нас там жило 3-4 в одном покое, а уж там свой особистый покой иметь. Когда я приехал в свой особистый покой, там была такая клетка, высохла, а я поглядел, что там что-то зелененькое есть. Я распочал ее подливать. Подливал, и так за 3 года в семинарии, я там еще потом был, эта клетка открутила, это не личный покой, целый мой покой, открутила 1 раз. Я обрадовался, думаю, о, нам все клетка про меня прижилась. Ну и потом, как дома есть такие, поехал працевать в Старую Волю, и треба было штогод приезжать, как есть такие, что 5 годов, штогод приезжать, там и наука якась, и там обновиться, там что-то почитать, десь чимось мудрейшим, треба для людей промовляти, не будуть старими речами. Это такий примус був, канонічний примус святоров роз'їжджатися. Ну, я приїхав в семінарію, там, може, полгода не прошло, приезжаю в семинарию, гляжу, захожу в покой, гляжу, кветка. Ну, не, ну, вазон есть, а кветки нема. Расплылась. Я говорю, ну, треба было подливать той, кто после меня пришел в этот покой, перегонял, я эту кветку не подливал. Она была прихожена, просто таким, был зауроченный этой кветки, когда вышел в покой. А забыл, что ее треба подливать. Ну, и все, в этой кветке ничего не осталось. Для чего это говорю? Ну, говорю, что як мы так само садили повести кветку, например, шмат часу ей посвящаем, и она выступает, выпускает первый цветок, и мы радуемся, мы в восторге, и перестаем подливать. И только за месяц припомню, что треба было подливать, приходим до клетки, и она уже ни восторга, нема ничего, все расплылось. А скажу больше, у меня такой сябр был в Новицате, такий год уступительный, его упокоил Роскактус. Его треба было 2 раза в год подлить, ну, засушил, не знаю, я в шоку был. Ну, так само и с верой. Так само и с верой, что не хватит 1 раз подлить, 1 раз прийти в костел, 1 раз посповедаться, 1 раз помолиться, 1 раз поразмовлять святором, потом что-то почул, и уже на этом, что почул от святора, уже полетел до 10 далеко. Этого мало. Треба постоянство, как это была постоянная праца над собой. И тому Иисус сегодня мы чуем. Почув, что я нас неволили, и Иисус приходит и робит то же самое, что Иоанн Хреститель. Иоанн Хреститель говорил, навертайтесь, Иисус Христос пришел, навертайтесь и верьте в Евангелие. Вот уже наблизилось уже до вас, Володарство Небесное. Это эмоционные слова, які говорять. Ну і те саме і ми. А що нам для цього потрібно? Який нам потрібний перший крок зробити, як щось у житті поміняти? Ми вельми часто чекаємо у нашому житті, що щось таке повинно зробити якось вау, велике таке щось, що принесе еуфорію в общем житті. Часами не лето, як у вас, а я задумаю щось зробити вельми таке, ну, добре, або таке вельми важне, то я не знаю, де це розібратися, роздумую. Але коли вже розпочну, то це вже праця катиться з горки. Але на початку я здається, чого тут розпочати, з гэтага, не з гэтага. Это можно было бы поравнать вельми часто наше життя до такого спортсмена, боксера, який виходить на ринг і перед тим, як вийти на ринг, розважає, так з цим спортсменом змагатися, не змагатися. Ні, це 30 нокаутів нанес, не пойду він замовся. Пошукай себе такого, що 30 разів виграв на досках, тоді, напевно, я, може, його перемогу. А такого, що 30 разів когось положив противника, ні. А пан Єсус говорить, як ми підняли таку боротьбу. І часами, як нас не каутирують, то ми будемо відати, з якої сторони ми слабі, над чим треба працювати в своєму житті. Як змагатися, на що звернути увагу. І тому це так вельми тяжко зробити часами перший крок. Або він нам часами такий видається смішний. Глядим, що пан Єсус розпочинає, що сьогодні ми чуємо в Євангелії, покликав Петра, Андрея, Якуба і Яна, і написано, облияний рибаками. Не покликав ученых в Писании, но покликав ученых в Писании, зробив бы 1 суд и говорит, а да, про тебе писал пророк Исаия, да, ты Мессия, хвала Пану туда. Все. Нет.
не учинил этого. Не учинил. Одразу бы распознали. Вот эти рыбаки, которые были ученые, так само имели якусь ціну занятки катехизации у нас все странно, они так само проходили. Это было обязано провести. Как распознать особливо мужского пола, как знать Святое Писание, как знать книгу Исаия в своем Иисуса. Про яку пам'ятає Христос так само вийде не один раз буде отчиняти, помню, такий уривок, що вчені там було написано Дух Святий на небо, на власті мне, как держать Божие Слово. Пам'ятаєте, такий уривок. Так само, бо заходилося, читалося, це був обов'язок, як знати було ім'я. Але вони не розпознали Ісуса Христа, дякуючи Святому Писанню, що це є Христос. Але дякуючи звичайним речам, звичайно, не якимсь узнёством. Як нам там кажется, мы вельми часто можем почуть, что я там не ученый, мало ученый. В моей молодости меня никто в костел не водил, там никто не учил религии, там, не знаю, как я поводить себе. Это не означает, что теперь мы вельми часто выбираемся, что колись так было, я вообще не на это верю. Не, ну сегодня уже можно научиться шмат чего и распознать, бо сегодня и в интернете, и księdzy говорят, и литература есть, часописы отповедные, как еще больше распознать. А мы вельми часто так любим себе так тлумачить, так колись и так постоянно не будет. Так было. Я николи не ведал, и верил не верить этого. Это вести таким напрямку. Сказать, что я не ученый, мне никто не научил. Як заховуватися, або як що робити, як де що відбувати. Ну і бачимо, кличемо звичайних апостолів. Бо Пан Бог у звичайних речах до нас приходить. У звичайний спосіб промовляє. Я пам'ятаю, як йшов у семінарі, ну і відомо там, ніхто в вёсці моїй учительничих не ведав, що я пойду на księdza, і сказав нікому не говорити. Ну, конечно, як батько мій не ведав, що за 3 дні до виїзду у семінарі, що я на księdza йду, то відомо, що було, що там будеш вітай Бог вірить з другі. Ну і коли приїхав ksiądz Krzysztof Посвята, як мене забрати, тоді був по Галанівці, автомобілем кабінет, взяти там ще одна кандидатка була для сестры законной Матери Божией Милосердности, через сестер, тут висит сестры Фаустины, этого ордена. Ну и была имша, и после имши я выхожу, и там была такая портянка на этой имше, такая, что хотела каждый день костюм, там, и сестра мне вот, ой, куда ты поедешь, тебе ксенза не будет, ой, куда ты поедешь, куда ты сюда поедешь, ксенза ты спокойно говори, это слово я чув, по следующий день, як я бачу на голову, не запускаю, що трапати з це слово, нічого нормально, найважніше, що я це слово почув тільки вухом, а не серцем, як серцем почув, може, справді повірив би, і не пішов би на ксенза. Ну, такий звичайний спосіб, Бог проявляється і приходить у звичайних справах. Ми так вельми часто чогось шукаємо, якоїсь діафори, якісь важних речей. Погляньте на якісь спортсменів, наприклад, які розпочинають свою кар'єру. Наприклад, я завжди притачуваю тут, пам'ятаю, Адама Малиша, який пригав з трампліна. Ну, колись, як він був дітьом, там взяв собі греблі, виступав з доски 2 лижини, обмотав шпагатом, пішов пригати. Першим разом пригнув 5 метрів, другим разом пригнув 6,20, а третім разом упав. А за 4-м разом, як пригнув, то всі ж посміялися. Ну, а потім, як прийшов до тренера, і тренер говорить, ну що? І сказав йому одразу пригай. Ну, 20 раз присядь, 5 раз отожмися. И начал поход на раритета и стал добрым спортсменом, так что был чемпионом мира. Незвычайно. Конечно, олимпийским чемпионом николи не был. Это он выпоминал камеру стёклики, там был так званый польский, так само прыжок. Это трамплина. Ну, але это что? Звычайный справа. Не одразу так. Все побудовать, не одразу все зробити. І так само Єсус розпочинає, він показує, вибирає звичайних людей. Это и для нас сигнал, как мы так само умели у звичайных справах зустріти Пана Бога. Просим, конечно, как мы подчас сьогоднішньої святої мши були вставлені у тим, що ми маємо. І, наприклад, ми сьогодні виконуємо різні професії. Люди кажуть, сусідні, які у світі нам так само приносять прибыль і гроші, але дякуючи нашим звичайним професіям, починаючи від уборщика, который заметает улицы, заканчивается якимось профессором, або директором якоїсь великої організації. Это все потрібно, щоб сучасний світ функціонував. І кожна ваша робота, яку ви виконуєте, вона так само потрібна, бо Ісус на це звертає увагу у сьогоднішній Євангелії. Що б ви не виконували, бо не хватало тебе, мені, когось із вас, так в цьому світі все би йшло трошки інакше, у других напрямку.
Але пасколькі есть, і ми виконуємо ту працю, яку ми виконуємо, ми маємо ті обов'язки, які ми маємо сімейні, та дякуючи гэтаму, гэты свет ідзе ў такім напрамку, яким ідзе. Гэта не ад кагосьці, як Ян Павел гаварыў калісьці другі, не ад кагосьці залежыць, які будзе свет, а сёння ад цябе залежыць, які гэты свет будзе заўтра, а можа уже за хвіліну, за некалькі мінут. Просім, каб мы умелі гэты цяг нашага выхавання, нашага быцця з Христом не паддаваліся і мелі сабой. І каб памяталі, што вялікія справы распачынаюцца ад маленькіх рэчаў. Веру в единого Бога, Отца всего, Хранителя неба и земли, всего вашего и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, Зайца народженного, верою всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога собравного от Бога собравного, народженного, нестворенного, одиносутного Отцу, брат якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего спасения, зійшов з неба і втіловився от Духа Святого з Деви Марії і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при помощі Отець, був замучений і похований. І на третій день воскрес, а Божий Син, і зійшов на небо, сядіть праворучиця, і знов прийде у хвалі, судіть живих і померлих, його благодасть не буде. Віру в Духа Святого Пана і Животворцю, який Зайця і Сина походить, якому разом з Зайцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків. Віру в один святий католицький апостольський костел, визнаю один хрест для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Амінь. І разом з Ісусом Христом, який покликав нас до життя у своїм костелі, узнесем наші супутні молитви. Молимся за святый костел, как он верно следовал учению, якое продавали ему апостолы. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как его инициативы для поширения Христового учения во всем свете знайшли подтримку сирот верников. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нашу Ишиву, как пановали ее спокой и справедливость. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які живуть у тяжком греху, как про щирый жаль и наблизились до Божьего владарства. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших добродел, как яны неспынно отчували близкость и любовь Бога. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных при алтаря Пана, как почутое подчас святой мши Божие Слово учило нас распознавать Божию волю. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Милосердный Боже, Ты не отмовляешь тем, кто свою надею складает Тебе ученикам наше. Надея принесла щедрый плен праз Христа, Пана нашего. Молитесь, как мою и вашу я вторую Богу, а и те всемогутные. Нехай вам Бог прийняв дару з рук твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Христову Святому. Panie nasz Boże, którymi łaskawy jesteś i grzechy i dary, tak jak stali nas sakramentem spełnienia
Раз Христа Пана нашего. Гору серце, подякуєм Пану Богу нашому. Правды годна вета и справедлива, слушна и избавленна, как мы завсёды и всюди Тебе складаем подяку. Пане святый Ойче, всемогутный вечный Божа, раз Христа Пана нашего, Богом святости до грешного человечества народился с Панной Марией, раз свою ногу на крыше вызволил нас от вечной смерти, а пред свое с мертвых повстание дал нам вечно житё. Тому с ангелами, архангелами и с усими святыми мы обещаем Твою хвалу, разом сими устыкаючи. Святый, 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 всемогутный, небо и земля, полная хвалы, Госанна на вершинах, Госанна на вершинах. Благословенный тот, кто приходит в имя Пана. Госанна, Госанна, Госанна на вершинах, Госанна на вершинах. Ty Boże, Ty święty, krynicą wszelakiej świętości, tam jedności z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i спаслал на апостола Духа Świętego, wraz Chrysta pokorna prosim Ciebie, всемогутный Божа, освяти эти дары, Твою Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynem po wieczery udział kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, każучи: «Берите и пейте з его все, бо это есть кielich крови моей нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таинница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Uleczy śmierci z mертвых powstanie Twojego Syna, a chwieluję Ciebie, Panie, chleb życia i kielich wspomnienia, dziękujący, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как у всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеян в всем свете, удоскональ его в любви разом с Папом нашим Львом, Бискупом нашим Юзефом и усим духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в ласці Твоєї одійшов з этого світу, і дозволь їм убачить святво обличчя Твоєго.
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Панной Марыяй, со святым Юзефом, ее ранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном, Павлом II, сестрой Фаустиной, благословленным отцом Брониславом и всеми святыми, які спрадвеку подавалися Табе, как живи мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христови у Христе, Тебе, Божа Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от всього злога, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы до всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прища спасти нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, и яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак. Супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, как Ты войшов до меня,
але скажи толькі слова, і будзе аздаровена душа.
Молимся. Всемогутный Боже, покорно Царя Руси, ученика потребующий Твою животворчую ласку, вы за все вы радовались Твоему небесному дару, раз Христа Пана нашего. 26 студня у понеделок вспоминаем святых Тимофея и Тита Бискупов, 28 вспомин святого Тамаша Аквинского пресбитера и доктора Костела, 30 пятницу успомин благословенного Бранислава Маркевича, айца-засновальника Михалитов. 31 у суботу успомин святого Яна Боска, пресбитера. У нашей парафії тривають колядні відвідини, де тепер усім молитва, благословення сім'яв, а свячення домов квартири так само можливість розмови зі святаром. 1 лютого, паводле традиції, після святої мши у 12:00 відбудеться фестиваль, присвячений успоміну благословенного Бранислава Маркевича. Захочуємо до чинного і творчого уділу. Можна заспівати колядку, прочитати віршик або намалювати якусь картину на тему колядки, коляди. Записываться можно у Насти и у Закрысты. Я все чекаю, может в этом году кому-нибудь удастся рассказать такой анекдот, как этот дядька смеялся. Это супер подарок будет. Так что старайтесь. С 21 по 29 студня
отправляется на перед господином благословенного Братислава Маркевича, айца-заснавальника нашего ордену. Адорація Пана Єзуса кожен день з 14 до 19. Дякуємо за ахвяравання, за спів праву літургічну, за прибирання каплиці, катехетичної зали, отснежування території вокруг каплиці і тим, хто дежурив. Помолимся за тих, хто на гэтым тыдні святкує дні народження, іменіни, юбілеї, чекає народив дітей, за усіх, хто приймає нас по колядних об'єднаннях, за добродіїв передавців нашої парафії, так само нових добродіїв будівництва санктуаря Божої милосердності, кожного з нас, наручаючи посадку опеці Матці Божої, Твоєї обороні отдаємося. У наших потребах не погорчай молитвы наши. Пред усілякий злой приходить, вибавляй нас завсюди. Панна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Добро, что вы есть, что приходите, примите Божие благословление, скористайтесь пригожего надворья, какое нам Бог дает, это солнце пригожего, какое пробивается на вас сквозь это железо, какое открывается, как эти окна, а все равно там есть, бьется своим теплом. Пан с вами. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покое Христа. Святый Архангел Михаил, Держи нас в змаганні, будь нам обороною, судай спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас будуть снують по світі. Амінь. Нехай буде похвалений Святейший сакрамент, пробудивое тело и кровь Пана нашего Иисуса.